китайський лідер Сі Цзіньпінь прибув до Астани на саміт Шанхайської організації співробітництва. І, власне, очікується, що там лідер Китаю зустрінеться із російським диктатором Владимиром Путіним. Знову ж таки, поки ми не розуміємо до кінця, якими будуть теми переговорів, але тим не менш треба зазначити, що ось такі контакти вони частішують між представниками російської і китайської влади. Детальніше це і не тільки будемо аналізувати далі. Олег Саакян, політолог, долучиться до нашого ефіру буквально за мить. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго вечора. Радий бачити і чути. Вітаю. Отже, дійсно, ми бачимо, що сьогодні фактично можуть відбутися ще й переговори Сі Цзіньпіна і Путіна. Які у вас від них очікування? Чесно, ніяких. Путін наразі зайняв позицію загострення своєї поведінки, загострення ультиматумів і, зокрема, всупереч інтересам Китаю. Тому я думаю, що якоїсь розлогої, серйозної зустрічі перед камерами між ними очікувати не варто. Все найцікавіше зараз відбувається по закритому треку, бо Китай, очевидно, не може не реагувати на кроки Москви, але при цьому і публічно, демонстративно цього зробити також було би в мінус самому Китаєві. Чим Росія користується? Я маю на увазі дії Росії по Північній Кореї, також по Східній Азії, візити Путіна в В'єтнам і певні домовленості. Все це зрозуміло, що для Китаю є дещо неприйнятним, як кажучи. Можна побачити, як, наприклад, риторика Орбана в Києві стосовно припинення вогню, вона більш орієнтована вже не на московський наратив, а скоріше на китайський. І я думаю, що це, зокрема, і є також елементами вже відповіді Пекіна Москві, перехоплення ініціативи і певних глашатаїв, які до цього виконували роль гарячих голів для Москви. Я думаю, що відповідь Китаю буде найкраще почута устами Такаєва і, власне, тим, який порядок денний всіх цих зустрічей буде в самому Казахстані. Бо саме баланс впливу Росії і Китаю на Казахстан буде одним з мірил того, наскільки ситуація змінилася чи ні. А сам Сі Цзіньпін, я не певен, що буде вступати в пряму полеміку або в обмін якимось, окрім як дежурними фразами, з Росією. Тим паче потрібно розуміти західну дипломатію. Це завжди з посмішкою в той момент, коли тобі вже кинджал точать для спини. І Китай не буде точно виносити в публічне поле якісь елементи суперечностей з Москвою, але буде діяти руками третіх осіб. Ну, цікаво, бачите, ви сказали про те, що поїздка Орбана і візит Орбана до Києва фактично може бути демонстрацією вже не зусиль Москви, а демонстрацією зусиль Пекіна. А поясніть, будь ласка, чому? Тому що, зрештою, те, що ми чуємо про переговори, це ж так само і в інтересах Москви. Не секрет, що там були б раді так отримати певний час для того, аби, ну, можливо, підготувати наступний уже наступ в майбутньому. Ну, перш за все, Росія наразі і зацікавлена в дипломатичному тискові, але в зміні скоріше парадигми і відношення до російсько-української війни в її дипломатичному розрізі. Вони хочуть нав'язати підхід а-ля просто суперечка, в якій немає агресора, немає жертви, а це просто рядовий конфлікт, яких багато, і відповідно світ має просто виконати свою роль посередника і не більше того. Але саме в припиненні вогню тут і зараз я не певен. Росія все ще, я думаю, плекає надії свого наступу літнього і, зокрема, певні надії має з приходом Трампу. І до цього моменту йти на домовленості, я думаю, що в Москві чудово розуміють, що їх ультиматуми реалізувати не вдасться, а за інших обставин вони не сядуть за стіл переговорів. Тому наразі Росія не настільки слабка для того, щоб смиритися, вони не готові на це, але й недостатньо сильна, щоб нав'язати свою волю. Тому, я думаю, вони будуть чекати все ж таки приходу Трампа. А от Китай, навпаки, зацікавлений в тому, щоб активізувати мирний процес якомога швидше і вийти на заморозку війни, яка би завершилася б, згідно з китайським підходом, без переможених і переможців. Таким чином, і для Росії створюється рана, але не смертельна, і для України, і Європи, і вона в руках Китаю. Китай, входячи посередником в такий процес, фактично продає себе як фактор забезпечення загальноєвропейської безпеки. Для Європи це заміна Штатів на Китай. Штати забезпечують за допомогою сили захист від Росії, а Китай говорить, якщо Штати поплили і немає на сьогоднішній день гарантії того, що Штати можуть захищати і готові будуть захищати Європу при Трампі,
то тоді Китай готовий тримати Росію в наморднику. І відповідно діалог з Китаєм, запуск Китая більш економічний на терени Європи і політичний, як фактору, це буде елемент, тобто співпраця з Китаєм, елементом стримування Росії. Таким чином вони хочуть отримати своє співакціонерство в європейській колективній системі безпеки. Для цього потрібно заморозити конфлікт, в якому Китай стає фактично гарантом стримування Росії. Це варіант, за якого Китай може активізувати бойові дії в потрібний їм момент, коли, наприклад, вони визріють для операції по Тайваню. Вони можуть розв'язати руки Росії для провокацій на Балтиці, і, власне, таким чином, розпаливши декілька точок, вони можуть далі їх конвертувати в розтяжку для Заходу. А заморозку конфлікту зараз Китай з задоволенням би продав би Сполученим Штатам, Байдену як елемент їх виключної ролі за забезпечення безпеки в світі, для того, щоб у Байдена був внутрішній електоральний козир, для того, щоб він міг переобратися президентом. Бо, на відміну від Росії, Китай не зацікавлений в президенті Трампа. Для них це суцільні проблеми. А от для Росії прихід Трампа – це можливості і певні вікна, якими вони хочуть скористатися. Тут їх інтерес абсолютно діаметрально протилежний. І Орбан поїхав в Київ не для того, щоб заговорити про мир. Але саме про мир в рамках цього візиту він говорив скоріше в китайському підході. Причому достатньо обережно, з тим, що він не нав'язує, але сказав президенту Зеленському, от замислитись, можливо, над таким підходом, але розуміючи, що у України інший погляд на речі, і тому Орбан підтримує, наприклад, і формулу миру. Був присутній там представник від Угорщини, і вона підписала її. Тобто в такій обтикаємій оптичній формі, але тим не менш Угорщина намагається зараз зайти в роль а-ля посередника. І візит в Київ є необхідним для того, щоб Орбан міг про це говорити, що він потенційно може бути якимось медіатором, посередником, кимось в питаннях російсько-української війни. Пам'ятаємо візит Сі Цзіньпіна в Будапешт, який був разом з Білградом і Парижем частиною європейського турне Сі Цзіньпіна. І роль Угорщини, я думаю, що все більше буде зростати саме як довгі руки Пекіна для того, щоб саботувати певні кроки НАТО в індотихоокеанському регіоні, і для того, щоб туди не відбулося розширення впливів НАТО і кооперації з Тихоокеанським Союзом, Індії, Південної Кореї, Австралії і далі через кому інших партнерів і союзників Сполучених Штатів в регіоні. От, власне, тому саме така модальність, тому Орбан не говорив про російські якісь пропозиції, не говорив про Москву, а він виключно зосередив своє зусилля на увагу, верніше, на питанні припинення вогню. Навіть не замороз конфлікту, навіть не врегулювання, а виключно припинення вогню. З огляду на це, на ваш погляд, для кого ця зустріч і ці переговори були більш вдалими? Для угорської сторони чи для української? Я думаю, наразі для України вони потенційно є більш вдалими, а для Орбана вони вже самим своїм фактом візиту є позитивними. Це той рідкісний випадок, коли це точно не було на мінус жодній зі сторін, і такий візит, власне, він став можливим через те, що зараз складається позитивна кон'юнктура, певний коридор для того, щоб з Угорщиною можна було залагодити бодай декілька питань або піти по цьому шляху. Причому без здачі національних інтересів, тому що зараз Орбан зацікавлений одразу з декількох боків в конструктивному діалозі з Україною. Перший момент, як ми визначили, це китайські пропозиції, власне, китайський фактор, з яким Орбан зараз активно заграє. І йому потрібно дистанціюватися трішки від проросійської позиції, наблизитися до китайської, при цьому демонструвати свою єдність з Європейським Союзом і при цьому готуватися до потенційного приходу Трампа, на якого у Орбана, безперечно, є великі надії стати його однією з улюблених дружин в Європі. І таким чином оця розтяжечка на 4 полюси, в яких Орбан намагається зараз відіграти свою роль капіталізації своїх контактів. Всі 4 сторони, як одного з агентів човникової дипломатії. Другий момент – це внутрішня ситуація в самій Угорщині. Пан Мадяр наробив багато шороху і попив багато електоральної крові Орбану за останні півроку. В Угорщині вперше за довгі роки з'явився запит на альтернативу Орбану. Причому не в ніші опозиційній, класичної опозиції, ідеологічної опозиції до Орбана, а саме серед його виборців і з його ж ніші соратників виростає його електоральна смерть потенційно. Європарламентські вибори це добре продемонстрували. Там 30% фактично
виборців вирішили, що Орбан їм надоїв, що вони хочуть бачити іншого. Орбан на них переміг, але загальна картина, електоральна динаміка проявилася в повний зріст, що вже за рогом його чекають серйозні проблеми. Йому треба внутрішньополітична перемога. Що краще, ніж фактор закордонних угорців для його консервативного виборця? Власне, нічого. Це найкраща тематика. Тому і в заяві прикінцевій після зустрічі з Угорщиною було заакцентовано увагу на підписанні потенційні підписанні угоди, над якою починають працювати між Україною і Угорщиною, яка би регламентувала широкий спектр питань і взаємодії між нашими двома країнами. І Україна чітко підкреслила на принципах взаємності і дзеркальності. А для Угорщини чому це важливо для Орбана? Такі самі договори з іншими сусідами, зокрема з Румунією, для Орбана є однією з електоральних його фішок. Він ними демонструє, що він залагоджує і фіксує угорські позиції з сусідами, захищає їх і захищає інтереси етнічних угорців. І це не стільки заради етнічних угорців цих держав, а скільки електорально це впливає на цього консервативного реваншистського виборця, який є його електоральним ядром. І тому для Орбана ця поїздка має привести внутрішньополітичну перемогу. Він захищає інтереси Угорщини і угорців Закарпаття. Саме таким договором. Третій момент – європейський. Країни всерйоз, значна частина країн європейських, говорять про те, щоб позбавити Угорщину права голосу через те, що вони активно зловживають своїм голосом і своїм правом вето. І зараз Орбану у класиці жанру потрібно було продемонструвати, що він є відданим і послідовним партнером європейських країн, щоб не перегнути палку. Коли він починає головувати в ЄС наразі від імені Угорщини, це найкращий момент, коли він може продемонструвати, що він білий пухнастий і найкращий лідер Європи, який відстоює спільний інтерес. Таким чином, знявши частину питань по собі і згасивши хвилю вже переповненої чаші терпіння до Угорщини серед низки європейських країн. Тому йому потрібно зараз позитивний імідж і демонструвати, що він готовий спілкуватися, і з Україною все конструктивно рухається, і він буде підтримувати українську євроінтеграцію. Це один з класних кейсів, який він може конвертувати якраз внутрішню європейську стабільність і при цьому внутрішньополітичну. Ну і четверте – це вихід на прихід Трампа. Йому необхідно зараз протриматися, правий розворот в Європі відмінився. Ситуація з євровиборами для нього склалася негативно і в загальноєвропейському розрізі. Підтримки від Фіцо немає, бо в них серйозні розбіжності. Це країни-сусіди, можна подивитися перше пришестя Фіцо, як відносини між Орбаном і Фіцо розвивалися. Польща так само в питаннях Росії стоїть на протилежних позиціях, і в неї свої контакти з Сполученими Штатами, а Дуда не менш прошений і гарно прийманий гість у Трампа. Тому зараз Орбану необхідно посилити свої позиції в Європі, щоб дочекатися потенційного приходу Трампа, і тоді він зможе знову повернутися до своєї класичної ідеологічної роботи. От все це привело його до Києва, як на мене. Ну, от, ви сказали, що Орбану вигідно зараз демонструвати лояльність до української європейської інтеграції. На ваш погляд, точніше, це буде суто демонстрація такої лояльності? Чи справді можна очікувати певне потепління у відносинах? Ми пам'ятаємо, що напередодні з'явилася інформація про тих 11 вимог, які Угорщина висунула Україні для того, аби розблокувати процес української євроінтеграції. Багато з цих умов вони були такими, які неможливо виконати, зокрема про те, що там усі населені пункти Закарпаття мають визнаватися традиційно угорськими, що б це не означало, навіть там, де угорці ніколи не жили, про освіту угорською мовою, про те, що навіть у парламенті мають бути представлені, повторюсь, перепрошую за тавтологію, представники якраз угорської нацменшини і таке інше. То чи можемо ми говорити про те, що тепер, можливо, Угорщина буде м'якша в цих своїх позиціях і вимогах? Пропоную на заміну цьому цілу низку населених пунктів в Угорщині відмаркувати як нетрадиційно українське. Після трудової міграції української, зараз воєнної, я думаю, що там ціла низка громад, в яких точно набереться не менше відсоток українців, ніж угорців в низці непритаманно угорських громад Закарпаття і не тільки. Тому дійсно тут Угорщина задавала рамку по максимуму для того, щоб вийти на таку жорстку перемовну позицію, від якої потім можна відходити в
вправо-вліво, відкочуватись трішки, якісь питання знімати, там і по депутатській представленості в парламенті, багатьох інших. Я думаю, що якраз це заявка більше, щоб отримати менше. І Угорщина це чудово розуміє. І зараз якраз вікно можливостей, коли значна частина цих вимог, мені здається, може бути знята в рамках цього діалогу і принципу дзеркальності. Бо Україна так само може висувати відповідні вимоги зі свого боку. І от бачимо, що Орбан готовий, наприклад, в частині з них вже йти на діалог. Зокрема, відкриття української школи в Угорщині. І розмова не про одну школу, яку відкривають зараз, а про відкриття і українських класів, і ще інших українських шкіл в Угорщині. Тобто, в принципі, судячи з усього, Угорщина готова, як мінімум по окремих пунктах, йти за принципом дзеркальності. В такому випадку це цілком собі робоча схема, як називається, і цілком собі можливо працювати з тим, щоб десь знизити рівень амбіцій, десь забезпечити паритетність в забезпеченні інтересів. Головне в Україні тут чітко зрозуміти, що для нас є головним, а що є для нас другорядним. І також ідентифікувати і власні потенціали і можливості. Бо часто ми недовикористовуємо фактор, зокрема того, що прикордоння є, скажімо, такою мішаною зоною ідентичності, впливів і історично-культурного надбання в обидва боки. Так само і по той бік кордону є ціла низка населених пунктів, історичних локацій, де відбувалися битви, де наші великі люди знаходилися, де знаходилися українські поселення і багато чого іншого. І цим фактором також потрібно працювати не для того, щоб претендувати на чиїсь території, а для того, щоб потім не складалося враження, що тільки в Україні в глибину є напів Угорщини, напів Росії, Польщі, Румунії тощо. А туди, на той бік, а там українців нібито ніколи не стояло. Це абсолютно неправильний підхід, меншовартісний, від якого потрібно відмовлятися. І от, можливо, ситуація діалогу з Угорщиною зараз нас підштовхне до того, щоб і самим краще задуматися над тим, а де ми живемо, і де наші культурні, соціокультурні, етнічні, лінгвістичні, інші кордони полягають, і що вони можуть часто не співпадати з політичними. І це не питання реваншизмів, це не питання територіальних претензій до інших, але це питання національної самоповаги і, зокрема, паритетних відносин з нашими сусідами. Ну, як я вже сказала на початку, сьогодні день зустрічі у Вашингтоні. Ще й зустрічалися міністр оборони України Рустем Умєров і очільник американського Пентагону Ллойд Остін. Зокрема, уже стало відомо про те, що Штати виділяють наступний пакет військової допомоги на 2 мільярда 300 мільйонів. А крім того, Ентоні Блінкен сьогодні заявив, що треба очікувати гарних для України рішень в контексті підсилення протиповітряної оборони напередодні саміту НАТО. От як ви розглядаєте і як оцінюєте ось такі теплі і тісні контакти, знову ж таки, напередодні саміту НАТО, бо зрештою вже буквально через тиждень українська делегація знову буде у Вашингтоні? Я думаю, що саме по безпековому питанню зустріч зараз була не просто так, а через те, що є певні елементи співпраці, які вийдуть на новий рівень, і потрібно було отримати персональні запевнення стосовно того, як і що буде використовуватись, або як буде відбуватися транспортування, використання тут, тобто по цілому спектру чутливих питань, де неможливо по телефону поговорити, де необхідно персонально в закритому режимові, можливо, на режимному об'єкті, в спеціальній кімнаті поговорити, над картами подивитися і, відповідно, почути взяті на себе персонально зобов'язані гарантії. Тому що потім ще би не сказали, що так це ж минулий міністр казав, а, наприклад, це от хтось казав, а я то не казав. Це дуже важливо з точки зору забезпечення такої чутливої дипломатії в чутливих, повторюся, питаннях. Іншими словами, я думаю, що ми можемо побачити, як ізраїльські батареї Петріотів старої модифікації, але достатньо якісні і такі необхідні Україні, так і, можливо, ми в контексті саміту в Вашингтоні можемо почути якусь конкретику вже з приводу F-16. Ну і ми бачимо, що саміт в Вашингтоні, він прийде в такий дуже неспокійний період для адміністрації Джо Байдена. В принципі, і раніше було відомо, що Україні не варто очікувати на якісь великі прориви в контексті запрошення до НАТО чи чогось подібного. Але от як ЗМІ писали, що українська влада концентрується саме на питаннях посилення військової підтримки, і зазначалося якраз передача систем протиповітряної оборони і вже безпосередньо американських винищувачів.
рішучів, тому що поки тільки наші європейські партнери нам надають F-16, ну або принаймні декларують таку передачу. Але от на ваш погляд, все те, що трапилось у Вашингтоні на попередньому тижні, невдалі дебати для Байдена і так далі, як це може вплинути на саміт НАТО в контексті наших очікувань і результатів для нас? Ну, скажімо, американський президент може бути у зв'язку з цим більш рішучий чи навпаки менш? Майже не впливає. Ці дебати – це рядовий перформанс зараз виборчої кампанії, який став стресом для демократів і просто проявив ту ж проблему, яка існувала до цього. Чи Байден в стані, чи не в стані зараз балотуватися на президента. І це постійний наратив всієї виборчої кампанії. Стало стресом. Зрозуміло, що панічні настрої посилились в демократичному таборі. В усьому іншому це жодним чином не впливає. Що ми побачили на дебатах? Перепрошую за таку різку оцінку, але ми побачили дебати двох аналогових дідів. На цих дебатах перемогла старість. Старість ідей, старість підходів, жодної новизни там не було взагалі. І в питаннях України так само. Байден не сказав нічого нового, не продемонстрував жодної нової рішучості. І тому на саміті в Вашингтоні НАТО також очікувати якусь від нього нових, фокусів не варто. Він вже все, що міг, він показав. Далі лише ширше, глибше, а направду, можливо, навіть і стагнуючи. Трамп так само ніякої конкретики не сказав, тому очікувати і від нього якісь нові підходи не варто. Він зараз не зацікавлений в тому, щоб говорити конкретику, тому що йому треба зберегти якомога ширшу електоральну нішу, а будь-яке конкретне слово сказане ним буде йому вартувати якийсь долею відсотку його виборців, які саме через це скажуть: а ні, за такого Трампа я не готовий голосувати. Йому потрібно тримати невизначеність. Тому і саміт в Вашингтоні наразі він не відбудеться для нас жодним чином відмінно від того, як планувалося через дебати в Сполучених Штатах. І сам цей саміт в Вашингтоні, він перш за все не про Україну, а про саме НАТО, 75 років. А для України головне на ньому отримати щось дуже хороше і важке в руки, щось хороше і важке в небі. Чи ми можемо захищатися від Росії? Бо будь-які слова з приводу того, що нас візьмуть коли-небудь, візьмуть обов'язково візьмуть як тільки, так і одразу. Все це ми вже чули багато разів. Це на хліб не намажеш. А от конкретно F-16, конкретні ракети, конкретна техніка – це те, що нам допомагає тут і зараз наближати той момент, коли відкриється політичне вікно можливостей для того, щоб Україна могла стати повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Так і є. Дякую дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Навзаєм також. Друзі, нагадаю, Олег Саакян, політолог, був з нами на зв'язку.